Тривають ремонтні роботи дороги загального користування місцевого значення Надвірна Бистриця, яка пролягає територією Пасічнянської громади через села Пнів, Пасічна, Зелена та Бистриця. Зокрема, відновлюється 6-кілометрова ділянка об'їзної дороги, яка капітально не ремонтувалася десятки років. Дорожнє покриття було вщент зруйноване, утворились глибокі та великі вибоїни. Зі слів сільського голови Пасічнянської ТГ Андрія Гунди, ремонтні роботи підходять до завершення. Перший етап дороги – це на 12 кілометрів 600 метрів був оголошений тендер дорогами Прикарпаття від Надвірної до повороту на Бухтівець село в Пасічні. Минулого року було зроблено 7 кілометрів 600 метрів і цього року завершено, вже до роботи приходить до завершення першого та другого шару, регенерації та основного шару асфальту на 6 кілометрів. Це була найгірша, не побоюся сказати, дорога, можна сказати, Надвірнянщини Івано-Франківської області. Спільно з всіма депутатами всіх рівнів це питання лобіювалося активно. Активно піднімалося питання громадськістю села Пнів та Пасічне. Неодноразово перекривало дорогу громадськість Пасічне для того, щоб був проведений цей ремонт. Ця дорога дасть нове життя для територіальної громади, тому що розгружує рух через село Пнів, вантажні автомобілі не будуть тепер здійснювати рух, і швидкість постачання продукції, якомога кар'єрів, так само всіх збільшиться. І так само це дуже великий плюс для підприємців, адже не потрібно вкладати колосальну кількість ремонту автомобілів, техніки, які перевозять піщано-гравійну цю суміш, щебеневу суміш. Чим більше щебеневої суміші буде, як можна сказати, реалізовано з кар'єрів, тим більше поступить рентної плати в громаду, тим більше поступить податків, а чим більше податків, тим є можливість робити соціально-економічні проекти в нашій громаді. Найбільше радіють швидкому та якісному відновленню дороги водії вантажівок, у яких через погане дорожнє покриття практично щодня ламались транспортні засоби. Дуже раді, що ви нам зробили дорогу, що є тепер можливість їздити нормально, а то ми їздили, відпадали бампера, колеса різали, а тепер дуже класно. Окрім відновлення дорожнього покриття, тут заплановано очищення канав на окремих ділянках, відновлення тротуарів. Був оголошений тендер дорогами Прикарпаття на вартість, орієнтовна вартість, щоб не помилитися, 120 мільйонів гривень, це було на 20 кілометрів, але це має бути ще в деяких місцях тротуари, повністю канави прокопані, обочини зроблені і третій шар асфальту. Це має бути другий шар, це асфальту, це що має бути зроблено. Минулого року на дорогу було виділено 30 мільйонів гривень, цього року так само 30 мільйонів гривень, але ще є супутня інфраструктура. Це всі канави, всі обочини, третій шар асфальту, тобто це те, що потрібно робити. На даний момент дорога є основний шар регенерації зроблений шар асфальту, і ще потрібно буде зробити третій шар асфальту, тобто другий шар асфальту після третього шару. Це все буде зроблено, але на даний момент дорога є повністю проїзною. Цю транспортну артерію ремонтують за державні кошти у рамках національної програми «Велике будівництво». Перебіг робіт проінспектував керівник апарату Надвірнянської райдержадміністрації Микола Кравчук. Ми знаходимося на дорозі Надвірна Бистриця, де проводяться ремонтні роботи на даній дорозі. Тут здійснюється державний проєкт «Велике будівництво». На даний час роботи у стадії завершення. Залишилося ще лічені метри до закінчення даних робіт. Щоб дорога не вмерла від перевантажень, Пасічнянській сільській раді заклали кошти на комплекс, який зважуватиме автомобілі в русі. Адже в громаді з боку перевізників фіксують факти порушень. Дякую депутатам, нашому депутатському корпусу, які заклали кошти для виготовлення проєкту. В мене особисто була мрія, щоб це був такий майданчик для зважування в русі автомобілів. Тобто, що автомобіль не потрібно заїжджати для зважування окремо. Всі автомобілі, які будуть приїжджати по цій дорозі, при повороті на об'їзну, будуть автоматично зважені. Тобто це має бути нове покоління ваг, яке не потребує якихось там лишніх дій від водіїв, додатково з'їхати, час потратити. Це має все відбуватися в руху. І хто порушує правила, які є дорожнього руху по перевантаженню автомобілів, мають бути притягнені до відповідальності. Ця траса – це готовий туристичний маршрут до Карпат. Завдяки хорошій дорозі сюди з'їжджатимуться більше мандрівників. Адже, добре відомо, туристи їдуть насамперед туди, де є хороша дорога. А ще голова громади стурбований порушенням водіями правил дорожнього руху. Є велика небезпека з перевищенням правил дорожнього руху.
це швидкість, яка зараз збільшується активно. І закликаємо всіх перевізників, всіх водіїв, які рухаються по цій дорозі, дотримуватися правил дорожнього руху в населених пунктах, не перевищувати швидкість, адже перевищення швидкості в багатьох випадках призводить до ДТП.